выполнил боевую задачу. Экипаж запущен. Ну, коротко скажи про машину, как мы докладываем. Показали. И что теперь тут придем сюда, что еще есть? Ну, здесь 90, а потом еще 2. Швеції були і буквально ви повернулися, і працівники Швеції вже приїхали і пішли. Але президенти сказали, що ви їм наказали, вони буквально на другий день вже приїхали. Два просто.